Влаштувати сімейний пікнік або відпочити на природі у компанії друзів. Краща пора для цього – літні місяці. Однак саме влітку слід бути особливо уважними до продуктів харчування. За статистикою, у гарячу пору збільшується кількість харчових отруєнь та кишкових інфекцій. Бактерії розмножуються активніше, продукти швидше псуються. Вся продукція, любая продукція, которая реализуется на стихийных рынках, будь то молокопродукты там или какие-то мясные продукты, кулинарные изделия, приготовленные в домашних условиях, все они являются потенциально опасными, потому что, во-первых, они не прошли ветеринарно-санитарную экспертизу, они не имеют документов, подтверждающих качество и происхождение, неизвестно, каким транспортом они перевозились. Немає на Криворіжжі і їстівних грибів. Ще один варіант дозвілля – відкрити власний купальний сезон. Серед криворізьких пляжів варто обирати офіційно відкриті, де вже провели лабораторний аналіз ґрунту і води. Водні процедури дуже полезні, але ми повинні пам'ятати. Розрішається купатися в річці, в водойомах тільки там, де розрішено. В разрешенных местах, где безопасно, и оставлять детей на водоемах без надзора родителей категорически запрещается. Класика літніх клопотів – скарги на укуси тварин або шкідливих комах. Дуже небезпечні численні укуси бджіл, ос і комарів. Кліщі – окрема тема. Відправляючись на відпочинок зараз, вот, на дачу, в парки, в лісопосадки, обязательно защищайте себя от укуса клеща. Можно одевать легкую одежду, ну, максимально светлую, и осматривать себя и своего ребенка хотя бы каждые 10-15 минут. Можно одежду взбрызгивать репеллентами, и это как раз очень эффективная защита. Їмо сертифіковане, плаваємо у перевірених місцях і запасаємось репелентами. Дотримання простих рекомендацій допоможе зберегти здоров'я і провести літні канікули з максимальним задоволенням та користю. Людмила Васюта, Микита Бабенко, Максим Пономарьов, Олексій Правицький. Цей день.